Сталева міць у Черкаському. Там стартували військово-спортивні ігри. Змагання всеукраїнські триватимуть протягом 3 днів. Учасники деяких команд познайомилися тільки у день змагань і вже вийшли на старт. Хто був найшвидшим, а хто прийшов не задля перемоги, а щоб відчути дух змагань, бачили наші журналісти. Сталева міць. Військово-спортивні ігри. Понад 500 учасників та учасниць із смугою перешкод, задивленнями та піротехнікою. За прогнозами, найшвидше смугу перешкод повинні здолати господарі військової частини. Результат 93-ї військової бригади – 6 хвилин 37 секунд. Рівно надається тяжело, кожен раз не легше. Особенно в этот раз, когда появились дымы, стрельба – это совсем другое. Придает адреналин, эмоции. Сталева міць – це всеукраїнські змагання. Команда саперів, пантонерів та дорожників приїхала із Охтирки Сумської області. Усі – колишні учасники АТО. На війні всім не вистачає виносливості. Тобто ти вчишся преодолівати свою слабость і йти вперед, несмотря ні на що, і плюс командна робота. Команда козацької дружини експериментальна. Всі її учасники та учасниці познайомилися зранку перед змаганнями. Поэтому решили собрать такую экспериментальную команду для ознакомления, но при этом все равно как бы мы надеемся на место. Алена из Енергодара и тут підтримує свого чоловіка військового. Ще є учасники із Запоріжжя та Рівного. Очень хорошо, что команда может помогать. Это вот очень здорово, и взаимоподдержка, взаимопомощь. Было кайфово, мне реально кайфово. Сейчас это вообще адреналин, мне кайфово. Переможців обиратимуть за результатами 3 днів змагань. Проте головне, на чому наголошують організатори, це гарна можливість для військових, особливо тих, хто був на передовій, скинути негатив за допомогою фізичного навантаження. Оля Василець, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.